Вот тут я осколок достала, залетел животное. И вот дырка аж, наверное, насквозь эту квартиру, тоже осколок. Жителька Первомайського Людмила Лепешко показує свою квартиру. Каже, її будинок був пошкоджений внаслідок російських обстрілів. 23 марта 22-го року в наш дом попав снаряд з боку, розбив нам дві плити і повністю розбив кришу. Згадує, виїжджала з Первомайського. Повернувшись, ледь впізнала оселю. Була стіночка, стояла два письменних стола, але воно було все заліто, все. А піаніно зараз, я його хотіла віддати в Дом культури. Я просила, заберіть, ну як я його виброшу на вулицю? Но дома культури нема, а піаніно лопаються ж трудно, як будто стріляє хтось. Каже, намагалася ремонтувати квартиру сама. У мене клейонка була затягнута. Натягнула клейонкою 6 тисяч. Запросили, зробили клейонкою. Дома все одно тепло. Ще одна мешканка будинку Марія, каже, також незадоволена його станом. Я тут воду збирала наверху, відри, все, ще де в кого, у людей я того просила відра, ставила, і ти воду вичерпувала. Воду в мене віник, на цей віник длинний, тряпку, і отако по потолку збирала воду. Говорить, радіє, що їх двоповерховий будинок почали відновлювати. Сам процес відбудови розпочався 2 серпня, розповідає заступник начальника Миколаївської районної військової адміністрації Раміля Габеков. Унікальний проєкт, який реалізовується на території Миколаївського району, це відновлення багатоповерхівок. Він реалізовується завдяки співпраці Миколаївської районної військової адміністрації з Польським центром міжнародної допомоги та Державним фондом уряду та народу Тайваню. Первомайському загалом відновлюють 3 пошкоджені багатоквартирні будинки, говорить заступник начальника Первомайської селищної військової адміністрації Валерій Ліщук. Саме ці 3 будинки вибрали, тому що в них є найбільш значні пошкодження, і в них на тепер проживають люди. І ви бачите, вже демонтовано залишки криші, проведені демонтажні роботи тих частин, які були пошкоджені. І хлопці готуються до вже відновлення, тобто встановлення нових плит перекриття, мурування стін, де вони порушені, і таке інше. За словами керівника проєкту, виконуючого обов'язки голови громадської організації «Об'єднаний гуманітарний фронт» Ільєса Туаїті, процес узгодження, перемовин з донорами та розробки проєктно-кошторисної документації тривав майже рік. Можу сказати, що цей проєкт з усіх по темі відбудови був найважчим та найдовшим у порівнянні з будівництвом каркасних приватних будинків, наприклад, або проведення ремонтних робіт. Сам проєкт плануємо завершити в кінці вересня. Вартість будівельних матеріалів та робіт – приблизно 250 тисяч доларів, говорить Туаїті. В громаді залишається ще 4 пошкоджені багатоквартирні будинки, які також потребують капітального ремонту, розповів Валерій Ліщук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.